Шановна громадо, дорогі побратими і посестри, дорогі родини загиблих героїв, герої України, які присутні тут, шановні містяни цього славетного історичного міста Ніжина, ми зараз здійснимо цьому сакральному і святому місці чин шани і пам'яті. Він буде короткий, він буде не такий масштабний, як би нам хотілося, безумовно, через заходи безпеки. Але він має закарбуватися в нашій пам'яті і має передаватися нашим майбутнім поколінням. Новітня історія України кується саме зараз. Через героїчні вчинки тих, хто віддали найцінніше життя заради наших родин, наших домівок, нашої священної української землі, нашої держави, заради миру у всьому світі. Я хочу відразу від громади подякувати всім, хто ініціював Інституту майбутнього, будівництво тут меморіалу. Це дуже важливо. Я хочу подякувати благодійникам, які підтримали цю ідею і взяли на себе фінансування. Я хочу подякувати всім містянам і голові міста, представникам військової і цивільної адміністрації. І всім, хто є небайдужий, а байдужому не можна бути. Цей меморіал – це шана тим, чиї ім'я мають бути для наступних поколінь. Центральною постаттю тут є герой України Олександр Мацієвський, бо його останні слова перед цинічним розстрілом облетіли не тільки всю Україну, а весь світ. Його обличчя знає весь світ. Сюди мають приїздити делегації зі всього світу і дивитися в це обличчя героїв і всіх героїв, яких понад 150. Ми відкриємо цей меморіал, ми вклонимося кожному герою, ми вшануємо хвилиною пам'яті, покладемо квіти, будемо шанувати, пам'ятати і торувати наш шлях до перемоги. Я прошу зняти знамено з центральної постаті меморіалу героїв. Слава Україні! Героям слава! Проходьте, проходьте. Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його імення не пропаще. Ви чуєте, це мій народ, як сіль, як хрест, як плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль, йому належать з віку і до віку. Це обличчя, ця постать і кожен герой, ім'я якого тут буде вписано, загинули за українську землю зі словами на устах, якими ми вітаємося і прощаємося. Слава всім героям України!
Слава Україні! Героям слава!